у Єгипті. Hi. Welcome. Та розкажемо не лише про море, пляж та all-inclusive. Та-ра! У нас є що побачити. Як країна приймає туристів у часи карантину? Якщо турист захворіє на ковід, ми безкоштовно йому допоможемо. Чому вас шокує колоритний Каїр? Чому варто зазирнути в музеї? Дозволилося знімати, бо звичайно відвідувачів не можна. І чи знали ви про курорти не лише на Червоному морі? В регіоні Ель-Аламейна ексклюзивний серіал для каналу Костянтин Грубич. Поцінаєм! Знімальна група Влада Грубич і Ярослав Грубич. Шарм-ель-Шейх, Каїр, Ель-Аламейн та Кургада незабаром. Come to the side.